Російська сторона прозвітувала про взяття Бахмута. Які плани окупантів на це місто, сольові шахти та завод шампанських вин? У Мелітополі торгують фальсифікатами українських товарів із так званої ДНР, які мають вигляд ці підробки. Почали з Луганська. Росія хоче обмежити або повністю відключити інтернет на окупованих територіях. Що на це вказує? Про це, а також про інші події, що відбуваються в окупації, дивіться у новому випуску «За межею». Майже 10 місяців минуло від початку атак російських сил на Бахмут. І ось 20 травня у Міноборони Російської Федерації заявили про повне захоплення міста. Водночас українська сторона досі повної втрати контролю над населеним пунктом не визнає. А російський інформпростір вже заполонили ура-патріотичні сюжети та репортажі. Большая победа на фронте. Артемовск уже не Бахмут. Освобожден. Ну что, Бахмут наконец-то пал, Артемовск освобожден? Эмоций очень много, да, а когда... Уже официально все взято, наш Бахмут, как бы, да, под нами, под нашим контролем, да, как бы, искренне так все, вот, я не знаю, чувств очень много разных, ну, это самая главная радость, да. Апокаліптична картина на тлі і навколо цієї людини зовсім не бентежить. Він радий. У піднесеному настрої також і глава так званої ДНР. Він приїхав на екскурсію до зруйнованого міста. Прогулянка пройшла з інтерактивом, як це заведено у російської сторони, поставив триколор на руїни. Флаг Донецької Народної Республіки. В освобожденном городе Артемовске. Ура! Ви вбили тисячі цивільних і змусили майже все населення, а це 73 тисячі людей, покинути свої будинки. Ура! Гаразд, вам байдужа доля українців. Ну так у боях під Бахмутом Росія втратила близько 100 тисяч пораненими та вбитими. Ура! У місті не залишилося жодного цілого будинку. Ура! У російській ЗМІ намагаються згладити, мовляв, місто не пережило визволення, будівлі зруйновано війною внаслідок бойових зіткнень. Пішли бої, все в воронках, свіжих, вся земля перепахана, здання розбиті. Під'їзд жилого дому і в такому стані практично всі жилі дома в Бахмуті Артемовські в ході тяжких бойов. Вони повреждені і значительну частину, звісно, українські війська. Ні, це все розмивання вини. Бахмут стертий з лиця землі, як і багато інших міст Донбасу, і не тільки, внаслідок широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, обстрілів з боку російських сил. Піднімається стовп чорного диму, це горить частний сектор, завершаючий етап бойов за Артемовськ. Зараз його просто рівняють землею, щоб зберегти життя личного составу. У місті не залишилося жодного жителя, розповіла окупаційна влада. З сьогоднішнього дня вже довели ми туди і Міністерство внутрішніх справ Донецької Народної Республіки. Нужно ще раз зафіксувати, уже исходя із діючої нормативки, відсутствие или наличие там гражданского населения. Ну, ребята говорят, что вряд ли вы тут кого-то уже найдете. Посыпалися и обіцянки, мовляв, незабаром розпочнуть відновлювальні роботи. Это быстро все возможно восстановить, быстро возможно отстроить. Но сейчас уже мы перед собой ставим задачу заниматься не только жильем, потому что жилье это только часть вопроса. Конечно же, нужны рабочие места, конечно, нужны социальные объекты, конечно, нужны школы, конечно, нужны і другі учебні заведення. Окуповані Сєвєродонецьк, Попасна, Рубіжна стоять зруйнованими і недоторканими вже понад півроку. Хоча теж скільки було слів відновлювальною мовою мешканцями цих міст. На що не скупляться російські адміністрації, то це на обіцянки. Днями окупанти знову розповіли, що на місці Азовсталі у Маріуполі збираються збудувати технопарк. Ми вважаємо, що там має бути технопарк. Це не маленькі гроші, це мільярди коштуватиме. Наразі проводимо планове розмінування. Як усе розмінуємо, за цей час буде готовий і план розвитку Азовсталі, вже як майбутнього технопарку. Марат Хуснулін, віце-прем'єр Росії. Звідки, питається Росія, братиме кошти на все це? Якщо цьогорічний бюджет уже став дефіцитним? Незрозуміло. Геніальну ідейку підкинув заступник голови Ради безпеки Росії Діма Медведєв. Каже, треба вимагати компенсацію у США. Возвращают средства или как минимум наделяют средствами для восстановления Артемовска, Мариуполя и массы других мест, которые были разрушены с их помощью и поддержкой на их деньги.
Постає питання, з чого б Штати повинні оплачувати росіянам банкет на кістках? А на безглузді піар-акції, до речі, грошей у Кремля завжди вистачає. У підконтрольному Росії Донецьку розклеїли білборди на честь окупації Бахмута. На них якийсь ніндзя ламає ногою дорожній знак із надписом «Бахмут» і замість нього ставить «Артемівськ». Та що ви знаєте про епічні картинки взагалі? Тобто ось вона мета всієї спецоперації Путіна. До речі, суперечки щодо назви міста були серед брехильників війни, адже Бахмут – це назва, яку місто отримало за Російської імперії. За СРСР його перейменували в Артемівськ. Вийшов такий собі імперсько-совковий батл і friendly fire. У середині російської тусовки переміг червоний табір. Что могу сказать? Это действительно Артемовск, никак иначе, потому что руководствуемся нормативно-правовой базой. Все названия на 11 мая 2014 года. Наступною точкою в шаленому марафоні «Зруйнуй місто і перейменуй його» Пушилін вибрав Нью-Йорк Донецької області, який раніше мав назву Новгородське. Артемовск, понятно, но нам ще предстоит освободить Нью-Йорк, і він теж перестане бути Нью-Йорком. Оточуюча обстановка на цьому відео ніякої радості не несе. Чи чому він посміхається? Може тому, що йому дістанеться завод шампанських вин чи сольові шахти? Тому що голова приватної компанії «Вагнер» Пригожин заявив, що нібито забирати цю власність собі в його плани не входить. Війна між государствами. В Артемовському заводі шампанських вин є якісь собственники. Я, чесно кажучи, навіть не вияснив, хто. І тому це їх. Если я заберу завод шампанских вин, это будет называться мародеркой. Як Пригожин турбується про чужу власність, ми бачили 8 березня, коли він і його підопічні найманці незрозуміло куди вантажили ящики шампанським. Все, отправляємо. А як Росія віджимає бізнес українських підприємців на окупованих територіях, ми вам показували. Виїхав, не згоден з окупацією, твоє майно націоналізують. Все. Так сталося з Токмакським гранітним кар'єром у Запорізькій області та Мелітопольським молокозаводом Романа Романова і ще тисячу інших підприємств. Керувати молокозаводом, судячи з усього, нормально не вийшло. Молочну продукцію до Мелітополя та прилеглі міста везуть із анексованого Криму. Наприклад, молочні продукти завозять із Джанкоя. Щодо місцевого молокозаводу, який був вкрадений, то смакові якості товару, який зараз виробляється на ньому, суттєво просіли. А ціни – космос, кажуть місцеві жителі. Якість інших товарів погана. Часто трапляється і фальсифікат. Підробки під українські бренди завозять із так званої ДНР. Є, наприклад, отакі цукерки Рошен, алкогольні напої і навіть туалетний папір обухів з абсурдними написами типу 100% насолоди. З іншими товарами, наприклад, побутовою технікою, також є проблеми, пишуть місцеві ЗМІ. Днями чоловік із вибухівкою намагався прорватися до Ростовської області з території окупованої Донецької області. Інцидент стався в районі пункту пропуску Весело-Вознесенка. За даними російських телеграм-каналів, чоловік переліз через паркан і побіг у бік лісосмуги та хутора Максимів. Його помітили прикордонники та спробували наздогнати, але стався вибух і він загинув. Чи випадково, чи спеціально, не зрозуміло. Те, що з так званої ДНР до Росії перевозять зброю, сумнівів і питань не викликає. Увагу привернуло інше – пункт пропуску, прикордонники. А як же так, адже відбулася анексія і в сюжетах пропагандистських ЗМІ зовсім інші народу розповідали. Сегодня наша съемочная группа работает в Амбросиевском районе на территории контрольно-пропускного пункта Успенка. И есть отличная новость для всех тех людей, которые ежедневно, ежемесячно пересекают границу из России в республику и обратно, из республики в Россию. С сегодняшнего дня таможенного контроля на территории Успенки нет. Здесь остается лишь административная граница. А выходит, что кордону немає у Білгородской области. КПП «Грайворон» не дасть брехати. А на КПП Донецької області з Росією черги з машини фур. І це звичайне явище, пишуть місцеві. Добре, що місцеві мають інтернет і вони можуть показувати реалії. Що викликає дискомфорт окупаційної влади? От би відключити весь інтернет.
І так, таки все й до того йде на окупованій території Луганської області. Наприклад, зночі 23 травня в мережі стали з'являтися повідомлення, що в Луганську та околицях зник домашній інтернет, а мобільний відключений ще після прильотів Storm Shadow та замаху на Корнета. І лише надвечір окупаційна влада заявила, що інтернету не було через системний збій на обладнанні, а підключення до мережі з'явиться протягом дня на території всієї окупованої області. Гарна спроба, але не потрібно навіть бути експертом, щоб розібратися в тому, що насправді сталося. До Луганська з Ростовської області йдуть кілька магістральних каналів. Вони розсереджені областю. Послуги надають різні провайдери, їх щонайменше 5. Збою на все місто і на ширшу територію бути не може. У контексті подій та попередніх блокувань може йтися про тестування повного відключення інтернету на випадок надзвичайної ситуації або запровадження внутрішнього чебурнету за прикладом Північної Кореї. Друзі, ті, хто дивиться нас з окупації, поки у вас є інтернет і не заблокований YouTube, підтримуйте наші відео переглядами, лайками та коментарями. Ширте випуски серед близьких. Це важливо, щоб про те, що відбувається в захоплених містах, дізнавалися правду. До зустрічі рівно через тиждень.